закон про перехід храмів Православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України ухвалила Верховна Рада. Про це будемо говорити із архієпископом Тернопільським і Кременецьким Нестором. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Підтримали документ 229 народних депутатів. Не голосували фракція опозиційного блоку і майже вся група «Відродження». Дивимося коментарі депутатів. Коли ми заявили, що маємо поправки до цього законопроекту, а згідно з законом про регламент, якщо хтось із депутатів має поправки, не можна ставити на голосування за основу і в цілому, треба ставити тільки у першому читанні. У нас є багато правок, ми їх готуємо, оформляємо юридично, але попри це він усе одно поставив на голосування. Цей законопроект дуже чітко регламентує те, яким чином має бути захищена громада. І навіть якщо громада, наприклад, приймає рішення залишитися в лоні російської церкви, це її право, вона захищена, це вже стосується моральних речей, але юридично ця громада захищена. Нагадаю, у нашій студії архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор. І насамперед хочемо, щоб ви прокоментували прийнятий Верховною Радою закон. Дійсно, Верховна Рада прийняла закон, який регламентує певні моменти по самовизначенню громад, тому що станом на сьогоднішній день законодавство України в релігійному полі мало чим змінено з радянських часів. І враховуючи те, що навіть ми не торкаємося певних моментів, те, що українська конституція, єдина конституція світу, де залишилася ця радянська норма про те, що церква відділена від держави, вже в пострадянських республіках жодній конституції такого пункту радянської конституції нема. Але разом з тим, саме законодавство, яке стосується свободи віросповідання чи релігійного життя, воно є дуже-дуже недосконале. Зокрема, там не регламентується, не регулюється багато моментів по тому, як ті чи інші питання можуть прийматися громадою. Там тільки сказано, що от може приймати, може міняти своє підпорядкування, визначатися, до якої церкви хоче належати, але яким методом і який спосіб для цього процесу, його немає. Через те, в дуже багатьох випадках до цього часу всі переходи, які відбувалися, по них відбувалися судові слухання, і так як кожен суддя по-своєму цю норму закону розумів, то рішення приймались навіть такі абсурдні, коли вважалося, що священик був повідомлений про збори громади і не прийшов на збори свідомо, не бажаючи прийти на збори, і вважалося, що ці збори є недійсними, тому що священик не прийшов на збори. І такі в нас випадки були, до речі, в нас в області таких судових рішень. Тому ці законопроект, який вже регулює, як, при якому складі громади, які має бути проценти співвідношення голосів, як воно повинно відбуватися, ці рішення, воно дозволяє вже громадам більш чітко розуміти, який саме механізм зміни цього підпорядкування, які вони кроки повинні зробити і як повинні відбуватися самі оці збори. Також у законопроекті йдеться і про перехід храмів, які раніше належали Московському патріархату безпосередньо для громад Православної церкви України. Що з цього приводу можете сказати? Питання храмів, воно завжди було саме болюче, тому що якщо ми проаналізуємо процес переходів, які відбувалися від 2014 року, то взагалі дуже цікава позиція була Української Православної церкви Московського патріархату, тому що вони не старалися втримати людей, вони не старалися переконати людей, вони не старалися якось з людьми працювати. Для них було важливо або через рішення обласної адміністрації, або через суд добитися того, щоб їх не знімали з реєстрації, щоб це не громада, яка переходила в українську церкву, це не була стара громада. Вони просили, щоб це була або розділення громади, або щоб це реєструвалося з нуля повністю як нова громада, але щоб стара громада, стара юридична особа залишалася. І друге, щоб за цією старою юридичною особою залишався храм як приміщення. Тобто хай цей храм буде порожній, хай люди туди не ходять, але хай за нами залишається храм. Така була позиція російської церкви. І станом на сьогоднішній день, коли згідно нового законопроекту, нового закону, все-таки самовизначення громади стоїть на першому місці і, відповідно, майно залишається за більшістю, навіть якщо громада розділяється, це є, напевно, тим моментом, який дозволить обійтися без судових
якихось розглядів, без якихось суб'єктивних позицій тих чи інших представників закону, а чітко вже закон буде регулювати ці моменти відносин, якщо в межах одної громади є прихильники різних церков чи люди з різними думками. Як оцінюють прийнятий закон правозахисники, пропоную послухати коментар юриста. Цей закон, він поширюється на дію всіх релігійних організацій, які в собі включають не тільки церкви, як помісну церкву, яку ми бачимо, а також їхні об'єднання, центри і управління. Він прийнятий якраз на потребу дня, оскільки попередня редакція закону вона не чітко регламентувала, яким чином релігійна громада чи як тепер релігійна організація може змінити свій релігійний статус, перейшовши від однієї центру до іншого. А цей закон він якби показує шлях, як це може, регламентує процедуру. Але питання, закон сам нормальний, але питання, яким чином на місцях буде вирішуватися саме процедурні питання. Закон не чітко вказує, чи підписи усіх членів громади повинні завіряти нотаріально, чи ні. Раз. Друге питання, що робити, якщо, як правило, в православних церквах і греко-католицьких, і католицьких немає фіксованого членства. Тобто, яким чином це буде регламентувати. Фактично, цей закон, він десь відповідає на потребу, оскільки є на сьогоднішній день практика Європейського суду, коли релігійна громада з Київського патріархату свого часу хотіла перейти в Московський патріархат, і якраз питання членства стало краєгольним каменем, який не зупинилася вся процедура. Оскільки закон не регламентує чітко, думаю, будуть багато питань вже на місцях. Зараз він знаходиться на підписі президента, оскільки буквально вчора така потужна організація, як Інститут релігійної свободи, а також Рада церков, вона, які вже декілька років не працюють над тим, щоб закон про свободу совісті менш-більш зробити добрим і простим, і вони подали зразу ж свої пропозиції, то, можливо, президент поверне на доопрацювання. Ми почули, що каже юрист з приводу загалом прийнятого закону. І, зокрема, один з аспектів цього закону – це перереєстрація обов'язкова усіх релігійних громад упродовж цього року. Так, дійсно, є така вимога. І, в принципі, вона багато в чому є актуальною, це питання. Тому що на сьогоднішній день дуже багато є такий от цілий, говорячи такою мовою, зоопарк статутів, які існують серед громад, і, зокрема, в нас в області, тому що є ще багато громад, які живуть за статутами, які не відповідають сучасному законодавству. Це і статути 91-92 року, і кінця 90-х років, і початку 2000-х. І є громади, яких в статуті написані взагалі такі назви, які не відповідають суті, і не відповідають церковним канонам, і не відповідають законам України. Тобто, звичайно, що привести їх в відповідність і до канонів, і до законодавства України, і до сучасних реалій – це абсолютно правильний крок, і я думаю, що, можливо, цей закон стимулює наші громади вже нарешті прийти до того єдиного зразка, і щоб статути відповідали і сучасному законодавству, і потребам головне громади, тому що дуже часто з того відбулися певні в церкві обговорення певних статутних моментів, винесені певні процедури, це узгоджено з органами державної влади, і які дають громаді або додаткові можливості, або додаткові якісь засоби для свого нормального функціонування, але от громади через певні причини не перереєстровуються, не приводять свої статути відповідність до цих сучасних норм, і через це вони самі собі гірше роблять. Ну, це така, на жаль, інертність час від часу існує, але є надія, що протягом цього року дійсно цей процес відбудеться, і остаточно вже всі статути і вся юридична частина життя громад буде приведена відповідність до сучасного законодавства. І також юрист Іван Мудрий зазначив, що у законі є певні моменти, які потребують доопрацювання, і про це також наголошувала Рада церков і також Інститут релігій. На вашу думку, чи потребує цей закон доопрацювання, а також змін?
Ну, насправді питання доопрацювання, напевно, з життям, з розвитком суспільства, буде розвиватися держава, розвиваються громади. Час від часу кожен закон потребує доопрацювання. Відносно цього закону, напевно, в певних моментах він не дає відповіді абсолютно на всі питання. І тут чи потрібно доопрацьовувати цей закон, чи потрібно якісь підзаконні акти приймати, які будуть роз'яснювати, але, відповідно, ці підзаконні акти не будуть мати такої ж сили, як закон. Зокрема, от юрист згадував про фіксоване членство, і в багатьох випадках дійсно важко визначити, хто є членами громади, хто не є членами громади. Ну, якщо говорити в селах, можна прив'язувати це до жителів даного села, але як бути з тими людьми з іншого села, які, наприклад, приходять сюди в храм і беруть участь в житті громади, але не прописані в межах цього села. Якщо говорити про те, що в селі може бути декілька громад, або можуть бути люди, які взагалі не ходять до церкви, чи вони є членами громади, чи не є членами громади, які критерії визначення. А в містах з тим взагалі дуже складно, коли є храмів багато, громад багато, і людина може вибирати, шукати навіть протягом певного часу, обійти всі храми, десь приймати участь в житті кожної громади, до якої громади вона повинна належати. Тобто, дійсно, питання фіксованого членства, вона абсолютно ніяк не регулюється, але, знову ж таки, виходячи з реалій, як на це подивляться самі люди, то ввести фіксоване членство не так просто. Хоча в деяких областях, от, зокрема, на Черкащині такі спроби є, і в деяких випадках вони дають результат. Але, звичайно, що говорити про те, що це буде прийняте по всій Україні, поки що дуже-дуже рано. Тому, звичайно, що певні моменти в цьому законі не є врегульованим. Чи вдасться його привести до вигляду, в якому цей закон буде відповідати абсолютно на всі питання, я не знаю. Можливо, що для цього потрібен час, але це не означає, що поки цей закон не буде приведений до ідеального вигляду, він не може працювати в такій формі, як він зараз є. Тобто, можливо, що варто його прийняти і підписати, щоб він вже почав працювати, а вже в практиці, в практичному застосуванні буде видно, наскільки він є чи не є дієвим і наскільки він відповідає потребам і українського суспільства, і потребам громад. Як повідомили в управлінні з питань релігії і національностей Тернопільської обласної державної адміністрації, від початку цього року з російської церкви до Православної церкви України перейшло 5 релігійних громад. Серед них і громада села Онишківці Шумського району. Пропоную переглянути відеоматеріал. Жителі села Онишківці Шумського району. Вони привезли до Тернопільської єпархії прохання про прийом до складу Православної церкви України. Також додаток до документа – список людей, які виявили бажання перейти до ПЦУ. Ми йшли від хати до хати, заходили в хату з списком і казали, ми прийшли з таким запитанням, у нас в селі є храм. Як ви вважаєте, яка ваша думка? Наш храм повинен відноситися до української Православної церкви помісної, яка утворилася після 15 грудня, чи до такої церкви, яка в нас сьогодні є, ну, до російської церкви, до української церкви Московського патріархату. Ну, і люди визначалися, і хто мав бажання, записувався. Ми українці, ми є українська держава, і в українській державі повинна служити українська служба, церква. І тому ми перейшли, більшість людей нашого села перейшли, мають бажання перейти в цю церкву. Це кадри зі зборів, які проводили у селі Онишківці Шумського району 13 січня. Як повідомив житель села Олександр Кадук, більшість членів церковної громади вирішили перейти до Православної церкви України. Жителька села Людмила Михальчук розповіла, що отець Олег, настоятель храму Спіння Пресвятої Богородиці села Онишківці, переходити до Православної церкви України відмовився. Він категорично відмовився. Ми йому пропонували, і вони стоять на своєму, що в них українська православна, і що вони не допустять нас до церкви, щоб ми будували собі свою церкву. Ми зателефонували до отця Олега Синовецького. Від коментарів він відмовився. Указ, що ви офіційно приймаєте до складу Української церкви, хай Господь допомагає вам.
Отож, зі сюжетами могли частково ознайомитися, як відбувається перехід релігійних громад з російської церкви до православної церкви України. І також хочу, щоб ви розказали більше, зокрема, відомо про 5 громад, які вже перейшли до православної церкви України. Які це громади? Значить, це 2 громади в селі Трибухівці Бучицького району, там 2 громади Успіння і Благовіщення Пресвятої Богородиці. Обидві громади на зборах прийняли рішення про перехід до української церкви. Також це 2 громади з Шумщини, це Кордиші, вже згадані Онишкінці, і громада села Гніздечне з Бараського району. Тобто 5 громад, які на сьогоднішній день вже провели збори, оформили пакет документів і звернулися в єпархіальне управління з своїм проханням про те, що згідно зборів вони хочуть прийти в українську церкву. Разом з тим, я знаю, що ще десь принаймні 5 громад вже провели на сьогоднішній день збори, але ще поки що вони не звернулися в управління з протоколами зборів і проханнями. І десь приблизно ще стільки сьогодні-завтра теж проводять збори. Тобто процес цей продовжується. Мені це я говорю тільки про ті, про які я знаю, що вони повідомили наших священників, наших благочинних про те, що вони збираються проводити збори. Це не означає, що немає тих, які проводять власними силами, не повідомляючи нас. Тобто, я думаю, що цей процес він дійсно буде продовжуватися, і Тернопільщина в цьому відношенні чітко займає позицію єднання в українській церкві. А як безпосередньо відбувається ось цей перехід? Що насамперед відбувається, що передує загалом цьому процесу? Згідно статутів релігійних громад, найвищим органом керівництва громади є загальні збори парафіян, і саме загальні збори можуть ухвалювати такі рішення про зміну юрисдикції в тому числі. Це найголовніше, найбільше рішення можуть тільки загальні збори, тому обов'язково повинні відбутися збори. Звичайно, що збора може передувати якесь вивчення громадської думки, можуть бути якісь попередні збори, можуть бути збір підписів, але головним тим моментом, який визначає позицію громади, є збори. На зборах чітко наголошується тема зборів, що збори збираються з питання приналежності громади до російської чи до української церкви, відбувається відкрите голосування, відбувається підрахунок голосів, і якщо дійсно є переважна більшість, то громада пише на основі протоколу зборів прохання і звертається в єпархіальне управління. Звичайно, що цей процес на цьому не закінчується, тому що потрібно ще перереєструвати статути громад, і цей процес, звичайно, трохи більше часу займає. Йде підготовка статутів, потім обласна адміністрація займається їх реєстрацією, потім звертається громада до державного реєстратора про те, що внесені зміни в статут. Але в цілому, з канонічної точки зору, от момент зборів і момент, коли вже громада подала прохання, яке архієрей підписав, це є момент того переходу громади з Російської церкви Української. То храми, громади, більшість якої переходить до Православної церкви України, залишаються за цією ж громадою? З храмами ситуація на сьогоднішній день така, що храми є в різному статусі різних власників. Тобто новозбудовані храми, вони всі переважно є власністю громад. І приймаючи рішення про перехід, громада зберігає за собою храм. Тому що юридична особа не міняється, власник не міняється, міняється просто їхнє підпорядкування. Тобто громада лишається, навіть говорячи юридичною мовою, запис в реєстрі державному, код, все залишається те саме, просто міняється назва для таких от для органів державної влади. Якщо ж говорити про старі храми, які були збудовані до незалежності України, то вони, як правило, є або власністю чи сільської ради, чи районної, чи є пам'ятками архітектури, можуть бути в обласній власності, то тут вже в таких моментах треба розглядати в ці по кожному храму окремо, в якому вона статусі і на яких правах громада користується. Якщо ми говоримо про сучасні ці громади, які вже сьогоднішній день перейшли, то в 4 з 5 випадків власниками храмів є громади, тобто тут жодних питань немає. В одному випадку власником є сільська рада, і сільська рада, звичайно, що підтримує позицію самої громади, парафіян цього храму і жителів села. Тобто тут на сьогоднішній день жодних питань не виникало, хоча в одному з
цих сіл дійсно є свідчення людей про те, що священник намагався приватизувати, тільки вони до кінця не знають, чи на себе особисто, чи на єпархіальне управління, чи в якій формі це було намагання, але тоді громада це не допустила, тому, звичайно, якщо б це було приватизовано особисто храм на священника, то це виникло б певні проблеми, і це потрібно було б громаді через суд вирішувати ці майнові питання. А так, на сьогоднішній день поки що таких питань у нас немає. Нагадаю, єдина помісна церква в Україні з'явилася 15 грудня після об'єднавчого собору, на якому обрали предстоятеля – митрополита Епіфанія. Після цього громади церков Московського патріархату стали переходити до Православної церкви України, яка отримала томос про автокефалію 6 січня у Стамбулі. Наші кореспонденти також зв'язалися телефоном із Тернопільською єпархією Московського патріархату. Пропоную послухати коментар канцлера Тернопільської єпархії Степана Балана. Є церква, повнота церкви, молитовне євхаристійне єднання з світовим православ'ям, на світанство є визнання, є благодать. Тобто є все для повноти життя церкви і для того, щоб люди, члени церкви, могли отримати спасіння душі. І ніхто не переходить, і спокійно все відбувається. Звичайно, є трошки такі, якби, настороги, що є вплив ззовні на громади по деяких місцях, такий адміністративний трошки тиск, можна сказати, ініціюють. Якщо так ніхто б не заважав спокійно молитися, то так ми і спокійно би служили, жили. А так оцей трошки такий зовній вплив, то можливо щось десь і якісь провокації, якісь збурення може десь в громадах і часом може спровокувати. Отож, ми почули, що каже представник російської церкви, і також хочу запитати, чи ведете ви безпосередньо перемовини з єпархією, яка належала Московському патріархату? На жаль, вони на жодні контакти не йдуть. От протягом тих 13 років, які тут в Тернополі, ми неодноразово намагалися з ними вийти на якийсь переговорний процес і напряму контактувати, чи через якісь відкриті листи, чи через якісь відкриті платформи. В жодному випадку ми не отримали відповіді, тому, на жаль, сьогодні у нас комунікації з митрополитом Сергієм і з єпархією Російської церкви в Тернопільській області, на жаль, немає. А чи є комунікація зі священниками, які служили у церкві, яка належала Московському патріархату? З кожним священником, де відбуваються збори, в першу чергу говорять самі парафіяни. І вони просять священника не залишати їх, а разом з ними прийти в українську церкву. Станом на сьогоднішній день ще жоден священник не перейшов разом з громадою, але разом з тим більшість священників, вони займають таку неагресивну позицію відносно того. Тобто вони в цілому підтримують бачення громади, просто щось їм поки що заважає, але ми очікуємо, що вони дійсно зроблять цей крок на єдність і залишаться разом зі своїми парафіянами. А що відомо про кількість громад Російської церкви на Тернопільщині? За даними обласної адміністрації, на початок року було 116 громад. Звичайно, що це дані не свідчать про те, скільки з них є діючими, тому що є в мене інформація, що частина з них просто існує тільки в формі статутів, і парафіян там немає, ні приміщень, ні жодного майна, і священників там немає. Але разом з тим десь ми можемо говорити, що близько 100, понад 100 громад є в Тернопільщині Російської церкви на сьогоднішній день. Чи заохочуєте ви загалом представників цих громад до приєднання до Православної церкви України? Чи вони все ж таки якось мають самі здогадатися чи прийняти таке рішення? Ну, насправді, мені здається, що цей момент, так само, як з незалежністю України, всі знають і всі хочуть. І на сьогоднішній день, от коли ми спілкуємося навіть з тими людьми, які хочуть залишатися в російській церкві, це в них немає жодної агресії, в них немає жодної позиції, що ні, ми за Росію, ми за Москву, ми проти України. Вони просто, для них важко перебудувати свій світогляд, їм важко зробити такий настільки радикальний крок, коли вони десятки років ходили до цієї церкви. І, звичайно, що в цьому їх ми повністю розуміємо, і жодним способом на них тиску не відбувається, але з ними проводиться спілкування. І, в першу чергу, їхні ж односельчани, які вже зробили такі рішення, з ними спілкуються також, і, звичайно, і священники. І це йде спілкування в нормальному руслі, і воно є досить.
досить конструктивно. І на завершення нашого ефіру хочу поставити ще таке питання. Відповідно до законодавства, які церкви загалом можуть приєднуватися до Православної церкви України? Громади яких церков? На сьогоднішній день, 15 грудня, коли відбувся собор, то відбулося об'єднання колишніх Української православної церкви Київського патріархату і Української автокефальної православної церкви. Всі громади цих церков вже автоматично ввійшли в помісну церкву. Зараз ми очікуємо третю церкву, сестру, яка ще є в Україні, це російську церкву, що їхні громади теж прийдуть. Звичайно, якщо інші громади, які не належать до православної церкви, теж захочуть звернутися і приєднатися до Православної церкви України, я думаю, що в жодному випадку їх не буде відмовлено. Я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор. До зустрічі в ефірі.